На хіба нам депутат? Дорогі співгромадяни, прийшов час децентралізації. Все більше грошей громади лишатимуться на місцях. Вам визначати, на що саме спрямувати ці ресурси. Але як? Через обраних вами депутатів. Депутат – ваш представник в управлінні майном громади. Користуватися депутатом зручно і просто. Треба знати свої права і його, народного обранця, повноваження. То нахіба нам депутат? Справжній депутат протидіє бюрократії та корупції, а не примножує їх. Відповідальний депутат дбає про якість доріг, компослуг та про рівень безпеки на вулицях. Але депутат не може знижувати тарифів на газ, підвищувати пенсії та зарплати. Проте ваші доручення, що не суперечать Конституції, обов'язкові до опрацювання депутатом. Відповідальний депутат радиться з громадою щодо прийняття рішень. І в його арсеналі є потужна зброя – запити та звернення. Раз на півроку депутат повинен публічно звітувати про депутатську діяльність. Відповідальний депутат відвідує не менше 75% сесій та комісій і сприяє відкритості засідань для громадян. Якщо депутат не справляється зі своїми обов'язками, систематично пропускає роботу сесій та комісій, громада може його позбутися. Ну, тобто відкликати. Для цього необхідно зібрати підписи виборців до петиції та надіслати її до територіальної виборчої комісії. Бюджет та ресурси громади – це ваші гроші, ваша земля. Допоможіть депутатам розпоряджатись ними чесно. Стежте за своїми депутатами. Дізнайтесь більше про своїх депутатів на сайті руху «Чесно». Чесно.орг